As Russian forces retreat from the area north of Kyiv, in their wake, scenes of utter destruction. Whole blocks of houses flattened. Ukrainian authorities. Russia claims its forces were not occupying the town when civilians were attacked. В центрі теплої Європи, в центрі Берліна будемо починати спілкуватися з Європою про те, що єдиний шлях не допустити війну сюди, на вулиці Берліна, на вулиці Європи, це залишатися з Україною, підтримати Україну. Ось позаду мене буде стояти машина, ось тут. Ми зараз знаходимося на Курфюрстендам. Це одна з центральних берлінських вулиць, дуже заможніх вулиць. І тут буде стояти цей шматочок реалій України. Півроку йде війна, і хвиля підтримки, яка була викликана шоком самої війни, солідарності, це треба визнати, на жаль, вона поступово спадає. Бо на перший план виходять власні турботи, економічне виживання, ціни на газ. Завдяки цьому потужному проєкту, я переконаний в цьому, нам вдасться достукатися саме до сердець дуже багатьох німців, які мріють про гарне життя, насолоджуються літом, і раптом вони побачать цю страшну машину із Бучі. І я думаю, що це у багатьох залишить дуже такі гнітючі враження і спонукатиме не одного німця задуматися, а що повинна зробити ця держава для того, щоб подібні трагедії і злочини більше не повторювалися. It's very necessary in Germany to touch the people emotionally. If you want to have empathy and feelings, you need pictures, you need stories to tell. If you only see the news, you have it in your brain, but you don't understand it by your heart. And that's the work of this exhibition. I'm very glad about this opening we saw a few minutes ago. And I'm very happy that we have so good partners in the Ukraine, Andriy and Roman, and I'm very happy that we are able to deal this together, and it's a great pleasure, all about the sorrow. Ті люди, які їхали в машині, вони рятувалися від терору. І ця машина, яка тут стоїть, це як символ боротьби за демократію, за волю і за право свого вибору. I'm happy that it's on this place because this is probably the most, I hate to say it, but it's probably the most Russian place you have in Berlin. Because it's all of these chic restaurants, these chic stores here. It's like the heart of West Berlin, and it's got a huge Russian community here. I think it's super important that every Russian passing by sees what his country is doing and what they're doing to poor civilians fleeing the war. This here, if you look inside the car, if you see the shots inside, it's heartbreaking. Ми хочемо в першу чергу показати всім громадянам Німеччини, Берліну і Європи про те, що та машина, яку ми привезли сюди з Бучі, в якій загинула сім'я Міщенко, Таміла, Жанна, Марія, дочка Таміли, Ганна, це машина, в якій опинилися не тільки ці дівчата. В ній опинилися сотні і тисячі українців, які постраждали від вторгнення російських військ на територію України. І найголовніше, що ми маємо
маємо пояснити те, що ми принесли в Берлін війну, показати, як вона виглядає, і вона справжня. Ми знайшли цей автомобіль, він такий якби упакований після переїзду. Автомобіль з страшною історією, автомобіль, який сам в поганому вигляді, який показує, що там відбувалося, який є гармонійною частиною Бучі. І цей автомобіль є частиною цього міста. Він відображає ту атмосферу жаху, яка там була в ці дні. Ідея прийшла десь з середини квітня. На об'єкт ми натрапили на початку травня. Дуже багато зайняло часу оформлення документів, пошук власників. Наразі все пройдено спільними зусиллями. Всі готові, всі стараються і всі будуть прикладати максимум зусиль для реалізації цієї ідеї. Співзамовник цієї події. Ми будемо намагатися вплинути на це, зрозуміти, що ми своїм проектом можемо зробити таким чином, щоб все ж таки добитися в свій спосіб економічної і збройної підтримки з боку Німеччини і України. We met on a weekly basis per call to discuss every step, every important detail, who does what in this process. We wanted to bring something authentic. We wanted to bring something real. We didn't want to have something too marketing. We need something important. I think it is very important that the German public does not forget what's going on every day in Ukraine. It's very important that we keep supporting Ukraine. We took a decision as a parliament to support Ukraine also with heavy weaponry, and it's very important that we keep up to our promise. The Ukraine is fighting for Europe's liberty. Well, I think the drama is that people here get used to the war. They are not touched emotionally anymore, or they do not understand what war really means. But it's not abstract, it's concrete and it's immediate. And this installation shows how a family was brutally murdered. This is the remains of them. They lost their lives. There's a history of people, and we have to make people conscious of this reality, of this destructive, not simple war. It's a genocidal war, and people have to understand it intellectually and emotionally, and that's why this necessity is so strong. I went here to see it. I was so shocked. I saw all the times on television, the news and everything, but if you see it in reality, it's so much more frightening, and you feel so much more sorrow for these people who died in the car. I like to remember myself how serious it is for the people in Ukraine, and I like to see the reactions of people who may be angry about. Я була у Ірпіні, я була в Бучі, я це все бачила, їздила, я бачила ці всі будівлі. Приїхала, я просто на це все дивилася, як на кіно. І я себе трошки зловила на думці, як люди, які живуть тут, дивляться на це все. Якщо це все так, як я думаю, то люди не розуміють, що відбувається на самом ділі в Україні. Я спостерігала за тим, як люди дивляться, іноземці, німці підходять, цікавляться. І що саме класне, будемо говорити в нашій ситуації, що вони підходять і читають, підходять і роздивляються. Не просто проходять такі «О, War Ukraine», плак-плак, а те, що вони реально дивляться. І мене це зворушило. Bucha is for me a symbol for fighting for democracy and for liberty.
And that's why, for me, is support for Ukraine the main thing for us in Europe now. We needed many time, too much time, to help with weapons. Now we do it, and we in the Bundestag and the German Parliament are thinking about to give more weapons for a longer time, because we think it's a bad thinking, but we think that the war will not end in next days. The Russian aggression is not just a war in Ukraine, but it's a European war. And here it is important to show people that it is also affecting their life, not just destroying the life of millions of Ukrainians, not just creating refugees and IDPs and many, many casualties at the front line, but it also creates a lot of instability and instability for all of us here. And that's why I think this kind of, let's say, monument or exhibition is crucial for understanding and raising awareness here in Germany, in the capital of Germany. With this courage also from Ukrainians, we demolished actually one big Soviet monument, huge complex of Soviet monument. Okay, actually thought for Soviet soldiers who won fascism, but it was established in 1985, very late, and has never been seen as a memorial or like has nothing to do with Or just a sign of colonialism, basically. Sign of occupation, you showing a power. Yeah. The propaganda came that there is fascism rising in Latvia also. No? We are demolishing Soviet soldiers' monuments, but it's not true. It was a monument for Soviet power, Soviet occupation. In every Latvian, every normal inhabitant of Latvia saw this monument as a Soviet power demonstration. Це унікальний проєкт, він справді унікальний, тобто це не є перебільшення, щоб він взагалі відбувся. Відбувся в умовах війни, відбувся, коли всіх нас непокоїть тема зброї, тема фінансової підтримки України. Я вірю в те, що після Берліну цей страшний автомобіль, він буде виставлений в багатьох інших містах, і в Німеччині, і в Європі, для того, щоб люди бачили, і для того, щоб люди не могли відвернутися від горя, яке спіткало Україну. We wanted to raise the problem of the war in general and that it's close by. Media were coming to see the car, to talk with the ambassador, to talk with the organizers, to understand the message behind the project. And so this resulted in a big media coverage. Україні потрібна зброя. Зброя не щоб когось вбивати, а щоб захищати. І ми на своїй землі, і нам потрібно, щоб ми мали чим захищатися. Дуже багато зустрічей, дуже багато переговорів, дуже багато можливостей було донести не тільки німцям, а й європейським євродепутатам і всім дуже великій кількості людей, делегатів, які були біля нас, і враховуючи простих людей, про питання підтримки України як зброєю, так і економічною, будь-як. Газета звернулася до всіх німців з проханням зрозуміти, що недооціненим проект «Тестамент of Bucha» не зможе бути. Що історія з проектом «Тестамент of Bucha» має тривати далі. І що занадто мало уваги привернуто до ідеї підтримки України через проект «Тестамент of Bucha». Як результат, ми сьогодні отримали продовження нашого проекту. Ми їдемо далі по Німеччині.